Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин середи, 3 жовтня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. У стаціонарні відділення двох медичних закладів Хмельницького подали тепло. Йдеться про інфекційну та міську лікарню. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, наразі вирішується питання про підключення теплопостачання у дитячих садочках міста. Загалом, повідомив Анатолій Нестерук, теплопостачальні підприємства обласного центру до початку опалювального сезону готові. Температура на протязі 3 днів повинна бути середньодобова, не нижче 8 градусів. Ми за літо обично з 15 жовтня по 15 квітня, але ну, якщо раніше холодає, то це раніше слідкуємо. Тільки в стаціонар протопили все, там, де хворі лежать. А так, ще садочки ще ні. От департамент освіти вивчає, дивиться зараз, повинні дати до кінця ніяка температура в кожному садочку. Там, де буде нижче 18, то, звісно, включимо. Далі у випуску ми розповімо про таке. У Хмельницькому працівникам торгівлі роз'яснювали, чим загрожує тіньова зайнятість. В обласному центрі стартувала міська спартакіада серед студентської молоді. Робоча група працівників управління Держпраці, Фіскальної служби та Пенсійного фонду області відвідали торгівельні точки на вулиці Інститутській у Хмельницькому. Роздавали листівки працівникам та роз'яснювали, чим загрожує тіньова зайнятість. З початку року в області відбулося 900 таких рейдів. Під час інспекції виявили понад 300 неоформлених працівників. Більшість у торгівлі та сфері надання послуг. Кому невигідно працювати в тіні? Далі у сюжеті. На вулиці Інститутській у Хмельницькому десятки кіосків та кафетеріїв. Нині до кожного з них заходять люди з листівками. Роз'яснюють, що ж загрожує власникам, якщо на них працюють неофіційно. У нас представники тут з управління Держпраці, з Пенсійного фонду, з органів ДФС, органів місцевого самоврядування. Ми проводимо роботу щодо оформлення трудових відносин. Роздаємо такі, будь ласка, пам'яточки. Продавчиня Галина Корчевна каже, вчора ще стажувалася. Я буквально перший день. Тому що я і зразу ж оформляли мене на роботу. Я стажувалася вчора останній день і прийняла магазин. Валерія Погоріла виходить слідом за інспекторами. Жінка каже, працює неофіційно, тому хоче дізнатися, як вплинути на роботодавця. Буду звертатися, щоб все-таки оформили. А інакше скажу, що якщо не оформити, то заплатите штраф. Можливо, це якось їх спонукає. Скажу, наступний раз я буду працювати, до мене підійдуть, і я тоді вже надам ваші координати. На пенсію рано чи пізно піду. Потрібно зараз могла б оформити, скажімо, чи субсидію. У мене троє дітей, можливо, у мене зарплата не така велика, можливо, якісь додаткові соціальні виплати. У цьому кіоску продавчиня Олена Кляшторна працює 5 років. Працює на мінімальну зарплату, так як і всі, напевно. Що вас влаштовує мінімальна зарплата? А що робити? А де більше платять? З оформленням. А у цьому кафе ні власника, ні офіційного працівника немає. Ви працевлаштовані чи ні? Цим мій син тут працює, він поїхав до товарів, зараз буде. Ви, виходить, підміняєте, да, свого сина? Да, він зараз буде. А, він зараз відійшов, так? Так. Ви читаєте ваші приготувалися? Якщо в зв'язку з цим відвідуванням буде виявлено, що тут перебувають неоформлені працівники, то відповідно до цього буде складено акт інспекційного відвідування і винесено припис. Якщо вони з ним погоджуються, підписують, буде винесена постанова про накладення штрафу. Їм вручена. Звичайно, вони можуть сплачувати відразу, а можуть звертатися з оскарженням до суду. Для нас не є головною метою, щоб винести штраф роботодавцю. Саме головне, щоб він оформлював своїх працівників, відповідно сплачував за них внески. Таку інформаційно-роз'яснювальну роботу група за участю працівників Державної податкової служби, Пенсійного фонду та управління Держпраці області проводять з 5 вересня. З 5 жовтня розпочнуться перевірки. Штраф за одного неоформленого працівника – 30 мінімальних зарплат, тобто майже 112 тисяч гривень. Ті ж, хто отримує зарплату в конверті, можуть залишитися без пенсії. Офіційно ця заробітна плата виплачується не буде, ніде немає відображена, ні в яких фондах, ніде немає ні податкової звітності, ні пенсійної. Зрозуміло, що коли людина доживе до того пенсійного віку, коли необхідно їй буде звертатися за призначення пенсії, вона не буде мати необхідного страхового стажу. І це насамперед людина повинна бути зацікавлена сама. З 1 січня 2018 року для призначення пенсії необхідно мати 25 років страхового стажу. На сьогоднішній день вже є такі люди, яким цього стажу не вистачає.
Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На 2,5 мільйони гривень оштрафували підприємство з пошиття взуття у Хмельницькому. Відповідну постанову винесли працівники управління Держпраці в області. Про це нам повідомив начальник відділу з питань експертизи умов праці відомства Юрій Вдовін. За його словами, на підприємстві з пошиття взуття працювали 23 неоформлених працівника. Та додає, з ними уклали цивільно-правову угоду замість трудової, як це передбачено законом України про зайнятість населення. Нагадаю, інспекцію на Хмельницькому підприємстві з пошиття взуття проводили 11 вересня. 2 жовтня винесли постанову про накладення штрафу. На 96% першокласники Хмельниччини забезпечені підручниками, а саме букварем та посібником з математики. Про це нам повідомив директор Департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Олег Фасоля. За його словами, не вистачає підручників з іноземної мови та предмету «Я пізнаю світ». Та, каже Олег Фасоля, до кінця тижня посібники в повному обсязі отримають усі школи Хмельниччини. Маємо 26% підручників із іноземної мови і 24% підручників із такого інтегрованого предмету «Я досліджую світ». Думаю, що в найближчий тиждень ми отримаємо решту підручників для того, щоб забезпечити усі школи навчальними матеріалами. Хочу подякувати усі органи управління освіти, які максимально оперативно забирають підручники із нашого складу. Фактично більше дня-двох підручники на складі у нас не затримуються. У другій частині підсумкового випуску новин ви побачите. Десять водіїв, котрі за містом їздили з вимкненими фарами в день, зупинили сьогодні патрульні. 130 юнаків та дівчат змагалися у легкоатлетичному кросі поблизу лісових гринівців Хмельницького району. 10 водіїв, котрі за містом їздили з вимкненими фарами в день, зупинили сьогодні патрульні за годину рейду на автодорозі Житомир-Чернівці. За таке порушення передбачено письмове попередження, каже поліцейський роти номер 3 патрульної поліції області Євген Нікитенко. Нагадаю, з 1 жовтня і до 1 травня водії зобов'язані їздити з увімкненими фарами в день за межами населеного пункту. Подробиці далі у сюжеті. Знаєте, чому вас зупинили? Знаю. Порушили правила дорожнього руху. Ви знаєте, що з 1 жовтня по 1 травня ви маєте вмикати ближнє світло фар за межами населених пунктів? У вас воно не було вімкнене. Про вимогу їздити за межами населеного пункту з вімкненими фарами забув і Володимир. Забувся, що ж не, рідко сталкуюся з цим і забувся. За словами поліцейського роти номер 3 патрульної поліції області Євгена Нікітенка, невимкнені фари ближнього світла за межами населеного пункту є порушенням правил дорожнього руху. Їх невиконання дозволяє інспектору поліції зупинити авто та перевірити документи водія. Така норма діє з 1 жовтня і до 1 травня. Водії з 1 жовтня по 1 травня за межами населених пунктів мають їхати з увімкненим ближнім світлом фар або даними виходовими вогнями. За невімкнене ближнє світло фар виноситься письмове попередження або проводиться профілактична бесіда. За словами Євгена Нікітенка, після зупинки інспектором поліції водій зобов'язаний вімкнути аварійну систему. За невиконання цієї вимоги передбачений штраф у розмірі 425 гривень. Під час рейду у більш ніж у половині випадків після зупинки водії аварійну систему не вмикали. А також знаєте, що якщо ви зупинились на вимогу поліції, маєте вімкнути аварійну світлову сигналізацію. За неввімкнені фари ближнього світла за межами населеного пункту штраф не передбачено. За словами Євгена Нікітенка, дороги Хмельниччини патрулюють 6 екіпажів, 2 на Кам'янець-Подільському напрямку, 2 на Вінницькому та 2 екіпажі патрулюють трасу на Тернопіль. Від початку року на дорогах Хмельниччини сталося 1353 ДТП, в котрих травмувалося 211 людей. Минулого року за аналогічний період було зафіксовано 1300 дорожньо-транспортних пригод, де травмувалося 218 осіб. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Поділля Центр. Учні професійно-технічних навчальних закладів Хмельницького та студенти вищих навчальних закладів 1, 2 та 3, 4 рівня акредитації сьогодні розпочали міську спартакіаду з легкоатлетичного кросу. Відбувалися змагання в масиві поблизу лісових гринівців. Світлана Поробок розкаже про їх перебіг. Легкоатлетичний крос – перший із 7 видів міської спартакіади серед учнів ПТУ та студентів вишів. Участь беруть 130 юнаків та дівчат. Легкоатлетичний крос дуже доступний для занять всіх верств населення, в тому числі дітей, молоді, учнівської молоді, студентської молоді.
Тому він розвивається у всіх навчальних закладах міста, і студенти зазвичай з задоволенням приймають участь у цьому виді. Дівчата на цих змаганнях долають дистанцію 500 метрів, хлопці – 1 кілометр. Як кажуть організатори змагань, це цілком доступна дистанція для всіх учнів і студентів навчальних закладів Хмельницького. Дистанції не довгі, зроблено так, щоб та підготовка фізична, яку вони отримують в навчальних закладах міста, вона дозволяла виступати в таких змаганнях. У цьому забігу серед учениць навчальних закладів системи профтехосвіти перемогла Катерина Літвінюк. Її результат на 500-метрівці – хвилина 40 секунд. Перша прибігла. Думаю, що перша прибіжу, і так і воно є. Трошки вже в кінці було складно, бо вітер, холодно, а так то все добре. Головний суддя змагань, майстер спорту з легкої атлетики Леонід Рибак, спеціалізувався в бігу на середніх та довгих дистанціях. Він – призер чемпіонату Європи. Бронзова медаль чемпіонату Європи з легкоатлетичного кросу у складі збірної команди України. Це було давно, у 2005 році, в Голландії, в місті Тілбург. Дистанція була 10 кілометрів, була складна траса, під ногами було болото, вода. 10 кілометрів спортсмен тоді пробіг за 30 хвилин. Від усіх сьогоднішніх учасників головний суддя високих результатів, каже, не чекає. За його словами, учнівсько-студентські спартакіади мають більш оздоровчу мету. Якщо ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібно боротися з серцево-судинними хворобами, це той вид, який убезпечує нас від серцево-судинних хвороб, адже під час бігу ми тренуємо не тільки м'язи ніг, м'язи тулуба, але й серцевий м'яз, що дуже важливо. Тому, звичайно, я відношусь до цього позитивно. Ми маємо популяризувати такі змагання, розвивати, робити все, щоб нас якомога більше учасників приймало в таких змаганнях. Серед учасників були й спортсмени, які перемагали на національних змаганнях. Тарас Чукань – переможець забігу серед студентів вишів 3-4 рівню акредитації. Юнак подолав кілометр з помітним результатом – 2 хвилини 41,9 секунди, хоча мав і вищі досягнення – 4 хвилини 3 секунди. Треба бігти на результат. Так, кожні змагання – це головні змагання. На кожні змагання треба викладатися якнайкраще, тому сьогодні стоїть завдача виграти і показати достойний результат. Спартакіада, програма якої складається з 7 видів спорту, завершиться в травні наступного року. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. І це було останнє повідомлення випуску, які підготували кореспонденти нашої служби новин. До зустрічі в ефірі.